Вітаю! Сьогодні говоримо про борщівську вишиванку. Ми в Борщівському обласному краєзнавчому музеї. Поряд зі мною вчена секретарка музею Леся Грабик. Лесю, розкажіть, скільки сорочок у вас зараз є в колекції і які з них найдавніші? Вся етнографічна колекція нашого музею нараховує більше 1500 експонатів. Серед них найцінніший скарб – це є борщівська давня сорочка. Особливо вирізняються це святкові сорочки. Їх в нашій колекції більше 100. Ну, це, скажімо, ті сорочки, які одягалися тільки на свята, одягалися десь з певних причин, до шлюбу, на весілля, трималися до смерті. Якщо говорити в загальному про сорочки, вони є ще буденного типу, тобто люди одягали такі буденки, недільні сорочки, одягали легко прикрашеною вишивкою, то в нас їх так само є достатньо в колекції. Якщо говорити про те, яка найдавніша, чи можете згадати, які це роки? Так, звичайно, у нас найдавніша сорочка – це сорочка села Грошове. Вона датується приблизно 1896-98 роком. Коли її оглянути, можна побачити, що вона має таку давню історію через те, що вона трошки потріпана. Полотно, ви знаєте, що це не вічна структура, матеріал, це такий, який зношується. Розкажіть трішки про те, як ви збирали колекцію. Ви мені перед інтерв'ю говорили, що працівники самі їздили в села і самі шукали кожну сорочку. Збір розпочався наприкінці 80-х років. І саме працівники музею розгледіли в цій сорочці цінність. Коли в селах вже, знаєте, сім'ї ці сорочки не надавали їм такого якогось дуже важливого значення, їх віддавали за безплатно. От йшли працівники хата в хату, заходили, питалися, і їм ці сорочки віддавали. Левова частина нашої колекції святкової борщівської давньої вишиванки була зібрана працівниками безплатно. Якісь такі основні ознаки? От по чому зразу видно, що це борщівська вишивка? Ну, борщівська вишиванка, вона має певні ознаки, які характерні тільки для цього краю. Це конопляне біле полотно. Тут чорноземи, які дозволяли садити коноплю високої якості і з нього отримувати прекрасне довговічне полотно. І саме біле полотно, густота вишивки на рукавах, це обов'язково і чорний колір. Чорний колір, з чим це пов'язано? Дуже є багато легенд, пов'язаних, чому саме на Борщівщині вишивали чорним кольором. Одна з них сягає тої сивої давнини, коли сюди, на ці землі, нападали татари. І татарські орди знищували наші села, спалювали їх. Легенда говорить, що одному з таких боїв були знищені всі чоловіки. І жінки в знак трауру дали обітницю 7 поколінь носити чорну вишиту сорочку. І цей траур був дотриманий. До середини 20-го століття на території Борщівщини жінки одягали чорну вишиту давню сорочку. Сьогодні ми були у селах Хмельницько-Подільської громади, у селах Борщівської громади, спілкувалися із тими жінками, які ще мають такі давні вишиті сорочки. Це були бабусі, вони показували нам свої сорочки, які їм дісталися ще від їхніх бабусів, сторічні і давніші якісь сорочки. І коли ми шукали цих героїв, це було непросто. Всі нам говорили, що сорочок зараз є дуже мало, таких борщівських, нам буде важко їх знайти. Скажіть, в чому причина? Чому борщівська вишивка є такою рідкістю? Частина речей були скуплені приватними колекціонерами. Частина речей потрапила, цих сорочок, раритетів цих, потрапила за кордон, до нашої діаспори. Ну, скажімо, на них був дуже великий попит. Ну і, на жаль, на Борщівщині залишилося дуже мало цих раритетів. В бабусиних скринях тільки ті, хто дуже дорожив тою сімейною реліквією або мав якийсь певний заповіт від своїх бабусь, прабабусь, ті залишили їх в скринях і не продали, скажімо так. Ця вишиванка перейшла в спадок від моєї бабусі. Вона спочатку пішла для мами, потім моя мама брала шлюб цій вишиванці. Планую віддати її своїй дочці, внучці. Сорочці на даний час, я так думаю, більше 100 років. Приходили до мене люди купити сорочку, але я сказала, моя сорочка ціни немає. Я свої вишиванки передам онукам, аби вони продовжували це. Це сорочка моєї свекрухи, козак Євдокії.
Вона ще, напевно, ну, не знаю, скільки років вона мала, вже, напевно, що заміжня, це десь були 30-ті роки, скажімо, коли вишивали. Але що я хотіла сказати, що ця сорочка називалася «Буденка». Бо на сьогодні борщівська вишиванка – це дороге задоволення. Якщо на ринку просять за неї більше $1000, то, скажімо, для нас, як державної установи, це не, ми не можемо собі дозволити такої розкіші. І тому ми сподіваємося тільки на меценатів, на тих людей, які не байдужі до цієї локальної історії, зберегти це народне мистецтво для саме для тої території, де воно народилося. Скільки коштує найдорожча вишивка така борщівська? Я взагалі вважаю, що це кощунство купувати сорочку, і там от мені здається, що ці раритети повинні жити для майбутніх поколінь в музеях. Вони повинні зберігатися для того, щоб люди могли побачити той місточок між нашим сьогоденням і між минулим. І тому я, знаєте, навіть не можу собі уявити, скільки могла б зараз коштувати ця. Для мене вона безцінна. Я вважаю, що зараз є достатньо матеріалів нових, які не гірші від тих давніх, від того конопляного полотна, від тої бавовняної нитки, чи вовняної нитки, чи ДМЦ вже зараз так само є. І людина, яка хотіла би таку вишиванку, вона запросто її може отримати. Як стежити за цими вишиванками? Чи вони потребують якогось специфічного догляду, скажімо, щоб добре зберігалися впродовж століть? До одягу взагалі ставилися дуже шанобливо. І особливо його не прали так, як от ми зараз зазвичай, кожен день там передягаємося, перемо. Приходили з церкви, легенько знімали і складали в скриню. Чи там, приходячи з якоїсь забави, складали там в скриню, і вона чекала свого наступного часу. Але справа в тому, що на наших сорочках є дофарбовані нитки в домашніх умовах, які часто линяють. Тому з обережністю, легке прання при 30 градусах, стараємося хімії до них не додавати, стараємося дуже з ними акуратно поводитися. Що стосується вишивки? От одна бабуся нам сказала, що цілу зиму вишивала. Ця технологія є складною, специфічною, так? Чи знаєте трішки, в чому, власне, специфіка цієї борщівської вишивки? На наших вишиванках можна знайти безліч технік. На одній сорочці, наприклад, може бути навіть до 10 технік, якими користувалися вишивальниці. Найбільшу частину сорочки вишивалися колодками. Це така техніка, яка побутувала тільки на Борщівщині і в Заліщицькому, наприклад, районі. І більше ніде в Україні. Скажімо, я пробувала відтворити цю техніку по схемах Олексія і Людмили Покусінських, які опрацювали нашу колекцію, опрацювали кожну техніку. Я скажу, не важко, але в мене загадка по сьогоднішній день, як ці жінки, які працювали важко в полі, які приходили додому, і на цьому домотканому полотні вовняною ниткою, такою пухкою, великою, могли зробити такі правильні, досконалі стіпки, композицію скласти так, що в цій сорочці нічого не буває, не є зайвим. От коли ви поглянете на борщівські вишиванки, ви жодної не знайдете одинакової. Де в них бралася та фантазія без модних журналів? Скажімо, багато з них могли бути малоосвіченими, але от певне з природи, ота потяг до тої землі, любов до тої землі породжувала отакі шедеври, такі перлини нашого краю, як борщівська давня сорочка. Ось такі от рукави, як у мене, у вас, їх, напевно, вишивали спеціально, щоб мати цю сорочку для якихось урочистих подій. Чи були якісь певні види для певних подій? Там, наприклад, якийсь один вид сорочки для весілля, інший там, щоб сходити кудись до церкви? Весільна сорочка, вона кроїлася додільною. Тобто вона не мала пришивної пітічки, вона до пояса не шила, ніколи не шилася. Через те, що люди дуже багато мали забобонів, вірувань таких, які, ну, які вважали, що треба дотримуватися. От коли, щоб не перерізати дівочу долю, сорочку шили додільною.
Її вишивали, там, скажімо, набагато пишніше, як звичайні там, недільні сорочки там, чи святкові сорочки. Вона могла в деяких селах її, поверх тої вишивки, такої чорної, багатої вишивки, ще були прикраси з бісеру, називали їх в нас січка, пацьорки, вишивали ще такі орнаменти, які збагачували ту сорочку. І вони не були лишніми, вони не були зайвими на тій сорочці, а наоборот, зробили її дуже, дуже красивою. Красивою, дуже ошатною. А такі от святкові, наприклад, сорочки так само мали свій віковий сенс. Не кожна жінка, дівчина могла одягнути ту чи іншу сорочку. Наприклад, жінки старшого віку не одягали вже такі сорочки пишно вишиті, як от ми зараз з вами одягнені. Жінки середнього віку одягалися такі сорочки. Наприклад, дівчині-підлітку, яка ще не досягнула дівоцтва, шили таку довгу, скажімо, льолю її називали, через те, що затрачати на полотно було, ну, полотно раціонально дуже використовували, і самі нитки так само вони були дорогоцінні через те, що коли вже на кінці 19 століття з'явилися купні нитки, їх треба було купувати. Як можна зберегти ось цю традицію борщівської вишивки, аби наступні покоління також знали, як це робиться, що це були за сорочки? Яким чином можна зберегти цю традицію? Вона вже своєрідний бренд тої Борщівщини, і не тільки Борщівщини, а в цілому і України. Але справа в тому, що молодь зараз дуже багато сидить в мережах, і для неї на задньому плані відходять ті наші давні традиції, звичаї, і щоб повернути їх до тих витоків, звідки українська нація пішла, нам обов'язково треба популяризувати це народне мистецтво. І через от такі засоби інформації, через музеї, через саму вишивку, відтворену на новому полотні, дати їй нове життя. Це вже буде, як то кажуть, велика справа в тому, як борщівська сорочка і надалі буде мати місце в українській культурі. Дякую вам за розмову, Лесю. Я нагадаю, ми розмовляли із Лесією Грабик, вченою секретаркою Борщівського обласного краєзнавчого музею, говорили про борщівську вишиванку.